І в Україні створили веб-ресурс для моніторингу гуманітарної допомоги. Тепер вона маркуватиметься і буде відстежуватись за допомогою спеціального сайту. Розробники проєкту запевняють, що завдяки системі зловживання гуманітарною допомогою стануть неможливі. Більше про цю ситуацію знає наша журналістка Ніно Тодуа, яка була на презентації цього веб-ресурсу. Ну і, власне, зараз розповість, як це відбувається. Ніно, як будуть стежити тепер за гуманітарними вантажами? Привіт. Вітаю, Сергію. Від початку повномасштабного вторгнення тонни гуманітарної допомоги, яка надходить в Україну, дійсно масштабна, але бували і випадки, коли ми задавалися питаннями, а також люди, які відправляли цю гуманітарну допомогу за кордону, куди ж вона далі надходить? Чому бувають випадки, коли дійсно відправляють в одне місце посилку, да, вантажі, а вони не доходять і десь зникають посередині шляху? Ну і в зв'язку з цим в Україні запустили такий застосунок, завдяки якому можна відстежувати власне ту чи іншу гуманітарну допомогу, яку відправили. Згідно цього проекту, кожну коробку, наприклад, в якій відправляється вантаж, маркують спеціальним QR-кодом. Цей QR-код містить інформацію усю про вантаж, що всередині знаходиться: його фотографія, накладні, усі звіти, а також GPS-переміщення, завдяки якому можна дізнатися, звідки посилка їде, де вона вже була, а також завдяки такому маркуванню можна і відстежувати власне рух, да, щоб вона дійсно дійшла до фінального реципієнта. Завдяки цій системі, що наголошують, що можна буде уникнути зловживання, щоб дійсно якісь недобросовісні люди не привласнювали собі ту чи іншу допомогу. Це інструмент довіри для волонтерів. Ви кажете, чим воно корисне для волонтерів? Ті волонтери, які не які є прозорі, які не скривають свої роботи, які показують динаміку процесів. Вони можуть, наприклад, застосунок дозволяє склад бачити. І міжнародна донорська організація бачить, а в тебе на складі ще то. Добре, я тобі докину того, а розділиш то, а кидай туди, а роздавайся людям пакети і так далі. Ця платформа унеможливлює, вона просто зменшує ризики зловживання. Чому? Тому що кожен етап передачі гуманітарної допомоги по програмі контролюється, як і актами прийому, як і звітами, фотозвітами. Тому це не є панацеєю від зловживання, але воно просто мінімізує ризики, щоб гуманітарна допомога прийшла саме до тих, хто її потребує, до тої сім'ї, яка вона потребує, не була, наприклад, з'явилася на полицях магазину з грифом «не продавати», але вона стоїть, і таке буває, всі ми бачимо. Звісно, завдяки лише одному додатку неможливо повністю уникнути зловживань. Так, це лише один із способів, да, уникнути цього. Але, звісно, це точно підвищить довіру наших іноземних партнерів. І вже от Велика Британія вимагає, власне, посилки маркувати, щоб вони слідкували за тим, що дійсно та чи інша гуманітарна допомога, яка відправляється з Європи там або з інших континентів, щоб вона дійсно надходила тій людині, тій організації, яка точно у цьому потребується. Сергій. Дякую, Ніно. Ніно Тодуа розповідала про те, як тепер буде контролюватись гуманітарна допомога завдяки відповідному сервісу, нагадаю. Ну і, друзі, але не гуманітарною допомогою, не гуманітаркою єдиною, як то кажуть.